Такий вигляд мають дороги у Машівському, Новосанжарському, Чутівському, Карлівському, Кобиляцькому, Козельщинському та багатьох інших районах Полтавщини. Досвідчені шофери з водійським стажем понад 10 років говорять, капітального ремонту за весь цей час вони не пам'ятають. Скажіть, будь ласка, як вам взагалі стан доріг? Отрицательні, особливо їхати на Диканьку, там взагалі не проїхати. Одна машина, друга машина поламалась. Часто тут проїжджаєте? Частенько. Скажіть, будь ласка, як вам стан доріг на Полтавщині? Ну так, конечно, желательно, чтобы получше были. Як враження від полтавських доріг? Ну, що ж ви не бачите? Жахливо. А ось такий вигляд має Новосанжарський райавтодор. За словами мешканців, він більше нагадує зону відчуження. Думку водіїв розділяє і народний депутат України Артем Вітко. За його словами, пересуватися такими дорогами щонайменше небезпечно. Сьогодні ми їдемо і бачимо, в якому ганебному стані знаходяться ці дороги, особливо обласного та міського значення. Тому буду вимагати від влади, щоб вона звернула на мешканців Полтавщини і повернулася до нас обличчя. Вимагаю від влади найближчим часом виділити гроші для будови та ремонту, нормального ремонту доріг для моїх земляків. За цією ситуацією наш телеканал стежитиме і надалі. Юлія Хаврель, Павло Бардиш, телеканал «Центральний».